Під Черкасами набирає обертів кампанія із зариблення. До початку льодоставу в Кременчуцьке водосховище планують випустити понад 80 тонн коропа, товстолобика та білого амура. Акція не дешева, тому програма здебільшого фінансується коштом місцевого та обласного бюджетів. Але цьогоріч до доброї справи активно долучилися навіть промислові рибалки. 10 ранку, до берега один за одним пристають рибальські човни. На воду промисловики намагаються виходити щодня. Ще місяць-півтора і сезон закриється аж до весни. Завантажуючи рибу, Віталій жаліється. Виловом Дніпро не потішив. Кого сильно крупного нема нічого. Карась тільки такий здоровий. Хоча так не завжди. Офіційно за сезон у районі Черкас промисловики виловлюють до 1500 тонн риби. Але з кожним роком її стає дедалі менше, розповідає Василь Наточий. А йому є з чим порівнювати. Майже піввіку він на воді. І як справжній рибалка, пан Василь при нагоді поспішає похизуватись особистим трофеєм. Колись упіймав величезного товстолобика. Я по правді сказав, 36 кіл сам лічно ловив. Та щоб ловити таку рибу, її треба в Дніпро для початку запустити. Програму із зариблення на Черкащині проводять щороку, але такої активної ще не було. Загалом її фінансують з державного та обласного бюджетів. Та цього разу до неї долучились і промисловики. Виділили 1 мільйон гривень. 4 тонни товстолобиків випускають у Дніпро під суворим наглядом інспекторів рибоохоронного патруля. Щоб риба прижилася і відразу пішла на зимувальні ями, її випускають поблизу фарватера. Чому такий саме розмір? Тому що вони знають, найкраще будуть переживатися, вони повністю вже готові і виживання більше 90% буде. Програму зариблення передусім створили, щоб очистити Дніпро. Товстолобик і білий амур харчуються лише водоростями і убезпечують річку від цвітіння. Але, на жаль, у наших широтах ці види не розмножуються. До льодоставу в Кременчуцьке водосховище планують переселити до 80 тонн риби. Та це крапля в морі, кажуть у патрулі. Науковці з'ясували, щоб річка відновилась, щороку треба запускати до 1000 тонн такої риби. Протягом років 10, і це воно буде ефективно тоді працювати. Але все-таки ця програма є, ми на неї працюємо. Наступного року зариблення продовжать. У патрулі сподіваються, що промисловики ще активніше долучаться до цієї доброї справи. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси.